Виліт у стовп, зустріч на перехресті та рух без гальм. В ефірі Дніпро Оперативний, в студії працює Анатолій Івченко, і ми починаємо дайджест подій. Виліт у стовп ледь не знеструмував центр міста. За попередньою інформацією, автомобіль Нісан рухався проспектом Дмитра Яворницького. На перехресті з вулицею Гоголя його водійка не впоралася із керуванням та вилетіла у стовп. У результаті сильного удару автівка отримала значні пошкодження бампера. Проте в інциденті травмованих немає. Обставини події встановлюються. Рух бездоріжжя. Об'їжджай або застрягнеш. Автошлях, який пролягає через територію села Жовте, майже повністю складається із ям. Колійність дороги сягає 20 сантиметрів, а на деяких ділянках асфальтного покриття ніби ніколи й не було. Населений пункт знаходиться на кордоні із Кіровоградською областю, де, для порівняння, ця ж магістраль повністю відремонтована. Але на такий подарунок від служби автомобільних доріг Дніпропетровської області можна навіть не розраховувати. Скільки коштує неуважність? Як завадити учасникам дорожнього руху? Знають автохами, які залишають свої автівки на вулиці Глінки. Тут водії ставлять машини ближче, ніж на 30 метрів від зупинки громадського транспорту. Інспектори попереджають, за таке грубе порушення правил паркування кермувальникам доведеться сплачувати штраф у розмірі 510 гривень, 700 гривень за евакуацію авто та близько 100 гривень на добу за зберігання транспортного засобу на штраф майданчику. Зім'яв усі бампери, порушив ПДР та потрапив в аварію. За попередньою інформацією, автомобілі BMW та Mitsubishi рухалися вулицею Княгині Ольги у бік річкового порту. У цей момент водій автотойоти, який виїхав із набережної Заводської, перетнув подвійну суцільну смугу та врізався у перші дві автівки. У результаті такого необережного маневру травмувалася кермувальниця Mitsubishi. Її госпіталізували до лікарні. Деталі інциденту встановлює поліція. Новини від сусідів. Ледь не розніс всю квартиру. У Львові в оселі на другому поверсі на вулиці Кульчицької стався потужний вибух газу. Наслідок події у приміщенні повибивало всі вікна та двері, а після житло зайнялося. На момент інциденту у квартирі перебувала жінка та її 23-річний син. Парубка госпіталізували до лікарні із майже 50% опіків тіла. За інформацією місцевих ЗМІ, в одній із кімнат знайшли апарат для виготовлення самогону, який міг спричинити вибух. В обставинах справи розбираються правоохоронці. Нещадна стихія. На вулиці Чернишевського сталася пожежа. Вогонь виник у підвальному приміщенні багатоквартирного будинку та знищив дошки та сміття на площі близько 30 квадратних метрів. Під час ліквідації полум'я із задимленого приміщення рятувальники винесли на руках трьох дітей – хлопчика 15 років та двох дівчат 2 та 3 років. Причини займання наразі встановлюються. Попри усі заборони, не розминулися на перехресті. Автомобіль Mitsubishi рухався проспектом Олександра Поля. У цей момент водій авто Рено виїхав із вулиці Ульянова на забороняючий сигнал світлофора. Як результат, він врізався у першу автівку. Внаслідок сильного удару японська машина отримала значні пошкодження передньої частини. За попередньою інформацією, у ДТП травмованих немає. На винуватця події склали адмінпротокол. Спіймав на перехресті, приїхав на ДТП. Автомобіль BMW рухався вулицею Володимира Антоновича. У цей момент із вулиці Надії Олексєєнко виїхало авто Volvo. Його водій не поступився дорогою першій автівці, що рухалася головною, внаслідок чого на перехресті машини зіштовхнулися. Від сильного удару обидва транспортні засоби отримали значні пошкодження. За попередньою інформацією, у результаті аварії ніхто не травмувався. Обставини події встановлюються. Куди летів? Серйозна аварія сталося на Запорізькому шосе. Автомобілі рухалися однією смугою. На перехресті із вулицею Панікахи водій авто Рено призупинився, аби пропустити іншого учасника руху. У цей момент кермувальник Нісану не врахував дорожню обстановку та на швидкості врізався у першу автівку. Внаслідок сильного удару французька машина вилетіла на узбіччя. У результаті ДТП травмувалася пасажирка автомобіля винуватця. Її госпіталізували до лікарні. Це всі новини на сьогодні. Слідкуйте за оновленнями Дніпра Оперативного на сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та будьте уважнішими на дорогах.